Учитель фізкультури і тренер з лижного спорту сільської школи Анатолій Мельничук на власному тракторі підкопує картоплю. Розповідає, трактора він склав власноруч зі старих деталей. Шукав, де на металоломах, де кому вже було не потрібно, збирав і так його складав потихеньку. Це вже модель трактора Т-25. Я докупив до мотора стандартного Т-25 там коробку, мост, от кабіну там з другого трактора. Трактором, каже, виконує всі польові роботи. Практично все. Садить, сіє, копає, підгортає. Ну все, що треба в хазяйстві. За його словами, це вже другий трактор, якого він склав сам. Раніше там в мене був трактор повністю саморобний. Там були запчасті з машини ГАЗ-51, ГАЗ-52, от, і з тракторів різних. Спочатку односельці, каже, дивувалися його агрегатом, та потім звикли. Трошки там дивувалися, там і назви їм різні давали тим тракторам, але побачили, що воно працює і нормально. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.